саме в структурі Національної гвардії не було такої бригади. Артилеристи – боги війни, це однозначно. Приціл 445. У нас вся зброя під натівський калібр. Хороша штука артилерія. Ворог буде знищений, якщо працює САУ Богдана. І головне розуміти, що ми сім'я, бригада повинна показувати результат. Ця бригада була створена в квітні 2024 року. Це перша бригада в структурі МВС, саме яка спеціалізується по артилерійському озброєнню. Вона так і називається – окрема артилерійська бригада Національної гвардії України. Вона створена для підтримки бригад Національної гвардії України. Контрбатарейна боротьба, знищення штурмових груп, знищення тилових пунктів управління. В нашій бригаді є як самохідно-артилерійські установки «Богдана» 155-го калібру натівського, так і реактивна артилерія – це БМ-21 «Град». Також є засоби уражень у розпорядженні підрозділів ударних безпілотників. Є підрозділи протиповітряного прикриття, зенітні установки. САУ «Богдана» на даний момент єдина установка артилерійська, яка має калібр натівський 155-го калібру, вона є нашою вітчизняною розробкою. Наша «Богдана» може виконувати завдання вогневого ураження на відстань до 41 кілометра. Жодна інша артилерійська установка не вразить, яка є на озброєнні в Україні. І ці системи себе показали ефективними на лінії боєзіткнення, тому що вони нищать противника так само, як і зразки наших партнерів. Гармата! Дивізіон артилерійської розвідки пишається знищеними цілями, знаєте, на більшій глибині. І це не штурмові групи, а це артилерійські системи, які завдають вогню по нашій піхоті, по лінії боєзіткнення і нищать наші логістичні шляхи і тилові пункти управління, щоб дезорганізувати керування безпосередньо переднього краю противника. Ми любимо такі цілі пожирніше. Гармата! Це, наприклад, може бути знищення танка чи важкої артилерійської установки противника, засоби РЕП противника, засоби ППО, там, наприклад, панцир, житель. Абсолютно люба ціль буде вражена, якщо працюють розрахунки САУ «Богдана». Наш приціл 445, кутомір 3078. Як прийняв? Три постріла просто, все, ціль знищена. Коли вона стаціонарна стоїть, це більш-менш простіше зробити, ніж, наприклад, за танчиком ганятися. Треба швидко і точно, це по-любому. У мене в дивізіоні артилерійської розвідки багато підрозділів розвідки, якими ми виявляємо ворога, виявляємо їхні артилерійські засоби, та потім наші побратими з дивізіонів реактивних самоходних гаубиць знищать ворога. Користуємося новітніми системами виявлення ворога, це новітні системи враження ворога, це системи виробництва нашої держави, як комплекси БПЛА, так і самохідні артилерійські установки. На даному етапі у нас на озброєнні дрони нашого виробництва, такі як Лелека, Гор, Шарк, Валькірія, це саме стосується крила. Квадрокоптери, першочергове, це і Мавіки, та Аутели. Ми очі нашої артилерії. Наше завдання – виявляти ворога та коригувати нашу артилерію та будь-які вогневі засоби для зупинки і знищення ворожої техніки, ворожих засобів розвідки. Найперше – це ворожої живої сили. В
Вилітає безпілотний комплекс, як малої дальності, так може бути і великої. Знаходиться ціль. Після знаходження цілі безпілотний літальний апарат становиться на визначену позицію, фіксує ціль і допомагає артилеристам більш точно влучати ціль. Ми засікаємо розриви наших снарядів. Від цього йде розрахунок і похибка, яку потрібно внести артилеристам для більш влучного пострілу. І досягаємо мети знищення. Ми працюємо на техніці БМ-21 «Град». Ми даємо вогневу підтримку. І наша задача – приїхати на позицію і чітко, швидко відпрацювати влучно в ціль. Відпрацьовує по як відкритих позиціях ворога, так і по закритих укриттях, де може знаходитись ворог. Багато хто, наприклад, з піхотних підрозділів мені говорив, що коли працює наша артилерія, то на душі стає тепліше, легше. Саме в артилерії людина може не тільки отримати можливість захистити свою державу, захистити свою родину, захистити свою землю, але й отримати можливість служити в гарному колективі. Ми відкриті до будь-яких звернень, будь-яких громадян, які хочуть писати цю історію. Ми розглядаємо в першу чергу вмотивованих, інтелектуальний особовий склад. Можливо, хтось з якимись вже навичками до нас приходить, це дуже вітається. А коли в людини нема навичок, в нас є побратими, є командири, які готові ділитися своїм досвідом. Є багато курсів, на які ми відправляємо. В артилерійській бригаді, на мою думку, найголовніший інтелект. Якщо ми будемо воювати інтелектом, ми будемо менше втрачати особового складу Сил оборони та безпеки України. Як кажуть, от артилерист береже кров піхоти. І я собі завжди уявляв артилеристів. Знаєте, вони такі кремезні такі хлопці, закатані рукава. Вони вантажать ці тяжкі артилерійські боєприпаси, вони стріляють. А зараз я прийшов в артилерійську бригаду. Це звичайні хлопці, яких ви можете зустріти в будь-якій кав'ярні. А ці люди бережуть життя нашого особового складу Сил оборони та безпеки України. Я і долучився до збройних формувань, тому що я прекрасно розумію, що крім мене, мою сім'ю захищати буде нікому. На даний момент я себе бачу виключно в лавах своєї бригади. Хочу принести їй користь і передати досвід, який маю. Війна з 2014 року – це один день. Один день з втратами, один день з набуттями, тому що війна мене познайомила також з дуже великою кількістю потужних людей. Через рік я бачу нашу бригаду більш потужнішою, з досвідом, плюс ще один рік з розвитком технологій виявлення ворога і з розвитком знищення цього ворога. Я бачу тільки розвиток, і цей розвиток відбувається кожен день.